Вітаю вас, це програма «Точка зору», я Володимир Тетерук. Говоримо з Віктором Шишкіним, суддею Конституційного суду у відставці, відомим юристом і правозахисником. Пане Вікторе, мені хотілося б у вас запитати, чому, на вашу думку, післямайданна влада, яка прийшла до влади на протестах, які значною мірою були ще й викликані законами, які прийняті були 16 січня 2014 року, і через які полилася власне кров. І оці люди, які використали це в своїх інтересах, тепер намагаються всі норми цих законів, вмонтовуючи в інші законодавчі акти, знову проштовхнути. Тобто виходить, таким чином вони діють так само, як Янукович. Вони зацікавлені в такій Україні, яку мріяв побудувати Янукович. Так. Я повинен на ваше запитання відповісти стверджувально. Так. Справа в тому, що я вже говорив на одному виступі, що ця влада гірша за попередню владу. Тим, що вона винахідлива, цинічна. Янукович був прямий, як танк. Ми його бачили. А це винахідливо, цинічно. Але повернемося, революція 13-14 року, то, що називається революція гідності, брали участь різні сили. Цель була одна – звернення режиму Януковича. Але різні сили, які перед собою ставили різні завдання, інколи діаметрально протилежні. Там було спільним, у них було і з тими, хто загинув на Майдані, спільним було ще одно – ворог влади Януковича. Більше між ними нічого спільного не було. Кожен переслідував різні завдання. Та група, яка захопила владу після революції, переслідувала завдання одно – замінити тих біля кормушки. Все банально і просто. Все банально. Да, от ця от команда, значить, Порошенка і же з ними всі посіпаки, вони такі ж самі янучари, такі ж самі Януковичі. Але вони в свій час просто оказались поряд з реальними революціонерами, які боролись за Україну, за український народ, за українство, які ставили демократичні або європейські перед собою завдання, вони вилися поряд. І не захопили владу, користуючись неосвіченістю і неорганізованістю інших груп, які брали участь в революційному процесі. От зараз їм треба ту владу зберегти. А для цього найкраще підходять саме те, що... Можна було зберегти владу маніпуляціями, а оскільки народ вже розкусив, владі не вірить і не довіряє, то, звичайно, вони можуть її зберегти лише силою, впливаючи на народ. А сила, вона міститься в тих оцих нормах, в законах 16 січня 2014 року. Тому вони реанімують їх. Чому говорив, що Янукович був прямий, як вареник? Тому що всі ці от негативні моменти, антидемократичні, антинародні, не були в одному законі. Ці дозовано, по крапельки, по чуть-чуть, розсували їх в різні закони, розвели в різні кошики, прикрили їх хорошою, красивою ковдрою. Там, наприклад, закон про кінематографію. А, підтримка національного. Да, нібито підтримка, значить, там йде купа позитивного блоку, а потім є 2, 4, 5 елементів, які фактично перекочували із закону 16-го числа. І під благовідним предлогом вони їх просовуються. Це той випадок, коли є діжка меду, а в нього засунули ложку. Четвертик. Четвертик. Да, четвертик. Четвертик, який яд засунули, да, рошеновський. Тому я б так з політичної точки і юридичної але ось скажіть, будь ласка, знаєте, цивілізаційно. Ми розуміємо, що кожна умовна партія хоче прийти до влади. Всі цинічно використали Майдан, кров Небесної Сотні, кров захисників України і прийшли. Але ж цивілізаційно вони роблять інші речі. Вони роблять ті речі, і вони посягають на ті права, які є ознакою саме цивілізовано. Тобто не ознаками, а інструментами розвитку суспільства. А ці, навіть, мабуть, страшніші за Янукович, бо вони закладають підступно ті елементи, які навпаки сприяють деградації суспільства. Ви дуже вірно прохарактеризували. Дуже вірно. Так воно і є.
І фактично нинішня влада є не просто зібрання людей, ну, м'яко кажучи, таки з невисокою етичною моральною планкою, але людей, які свідомо готові кинути це суспільство в якийсь такий примітивний стан, примітивно залежний стан, для того, щоб в принципі мати свої зиски. Так, тому вони і намагаються вирікати елементи, пов'язані зі свободою слова, тобто інформаційність суспільства во власних цілях, або обмежити альтернативну інформаційність суспільства, тобто задавити неконтролюємий ними, не куплений ними засоби масової інформації. Ви знаєте, це Орелом віддає, мир – це війна, да, а абонплата – це не абонплата, а ми розділяємо плату за газ, це те, що хочуть підняти плату за газ, але вона набуває якихось таких от містичних форм. Вони самі, коли починають пояснювати, то мені здається, що це цілу дисертацію на це можна написати, маніпуляція. Це називається злоєння. Злоєння. І як нам діяти з цим злоєнням? Усувати цю владу. Єдиний спосіб. Єдиний спосіб. Це єдина мета усувати владу. А способи можуть різні бути. Мірний, немірний спосіб. Мірний, але силовий. До речі, мирний і сілий може. В залежності від динаміки. 2 мільйони на вулиці. Вон Бухарест нам показав, двічі показав силовий спосіб в 89-му році, коли збройні, коли розстріляли, і мирний силовий спосіб кілька місяців тому, коли народ вийшов на захист тих, хто боролся з корупцією. Вже пам'ятаєте в Бухаресті, що парламент прийняв рішення амністувати корупціонерів? Як вам, до речі, здається, от по ситуації в Україні, який десь спосіб може бути? Ну, звичайно, я замірений сьогодні силовий спосіб. Тобто, що це таке мірний силовий спосіб? Вон на Майдані Незалежності 2 мільйони народу. І ніяка ні Національна гвардія, ніякі поліції нікого не отримує. Але як без кровопролиття? Без кровопролиття. Дякую вам за коментар, за вашу думку. Це була програма «Точка зору». Хай вам щастить!